продовжують приймати пацієнтів, навіть коли в місті нема світла. У Тернопільській міській стоматології встановили генератор. Прилад передали з Риму. Його купила громада греко-католицького собору Святої Софії. Стоматологиня Алла Тарас каже, коли відключають світло, можуть закінчити операцію або прийняти термінового пацієнта. Пару днів тому нас виключали світло по графіку, і ми не зупиняли прийом, продовжували приймати пацієнтів. Якщо приходять пацієнти з гострим болем, ясне діло, це дискомфорт для людини, вона не може терпіти і відкладати на декілька годин вона вже не може, якщо вона наважилась прийти на прийом, тому так, це дійсно допомічне. Якщо ти робиш, наприклад, реставрацію, тобто там треба по прикусу підігнати пломбу, пацієнт не може піти і там прийти через день, наприклад, якщо в нього, ясне діло, наприклад, є робота і йому треба сьогодні закінчити прийом, а не прийти через декілька днів, щоб не було ускладнень ніяких. Цей генератор спрацьовує автоматично при відключенні електроенергії, розповідає директор закладу Андрій Нещота. Його потужності вистачає для потреб поліклініки. Самі купити такий генератор не змогли б, каже чоловік. Він оснащений японським дизельним двигуном потужністю максимальною 26,8 кВт. Він підключається автоматично у разі відключення електроенергії. Це встановить протягом від 30 до 60 секунд. Він настільки запрограмований, що у разі спаду напруги мережі він автоматично підключається і допомагає цілій установі підтягнути цю напругу, яка необхідна, тобто до 220 вольт. Якою була вартість цього генератора, благодійники не розповідають. Допомагають Україні від початку війни, каже ректор Патріаршого прокатедрального собору Святої Софії отець Марко Ярослав Семеген. Від перших днів війни при соборі було зорганізовано великий центр збору гуманітарної допомоги, як з Риму, як від українців, як від наших італійських приятелів, так само з цілої Італії. На загал ми відправили до України 64 фури, майже кожна по 20 тонн гуманітарної допомоги, велика частина з якої теж була відправлена на перших порах війни до Тернополя, до Карітасу Тернопільського і також до Катедрального собору. Очевидно, ми продовжуємо нашу гуманітарну місію з допомогою наших італійських друзів, наших товаришів, за допомогою різних невеличких збіркових кампаній, завдяки з якими ми маємо змогу допомагати в Україні тим, хто просить. Зокрема, цей генератор для Тернополя, він був листиво куплений за допомогою наших приятелів в Італії. Пам'ятаємо, що собор Святої Софії збудував патріарх Осип Сліпий. Він закінчив Тернопільську гімназію, і це така маленька вдячність нашої громади, волонтери в пам'ять патріарха Йосипа. Діана Качуровська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.